Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рибак. В ефірі я Сашко Добрий. Кільці від В'ячеслава, пана В'ячеслава Г з міста Дніпра. Встановлюємо на машину, у нас БМП. Так, цікаво, дуже, насправді, рідко зустрічається гусянка, як мені пояснили, для кам'янистих ґрунтів. Вона схожа на гусянку для МТЛБ на пальцях, без гуми, без нічого. І от в даному випадку можна бачити кільця стопорні оригінальні, які є, ну вони насправді в дуже і дуже-дуже сумному стані, а багато де їх просто банально немає. Ось як, наприклад, тут, так, або тут і так далі. Ми зараз чекаємо на партію кілець із Польщі, а в цій партії було три кільця прямих, пласких. От, вони чудово стали, 19-та голова, невеличка кувалдочка, все стає, все виглядає пристойно. Так, можемо бачити, оригінальні гуляють, ці теж гуляють. Хоча, ну, от мені особисто, звісно, хотілося би, щоб воно було щільніше. Хоча, можливо, щільніше і не треба. Отут воно взагалі все у нас повростало, позаіржавіло. Так, можемо бачити, гниле, сумне і невеселе. Ну, але принаймні рельєф є. Так, дядьки так катаються. Насправді тут багатьох бракує. Кілець, дядьки катаються, працюють. Мені на це сумно дивитися. Тому зайнявся організацією цих стопорних кілець. Ці, ну, виглядають, в принципі, як оригінальні. Поводять себе поки що нібито аналогічно, але в цій партії було тільки три рівних. А оці мені одразу кинулися в очі і підтвердилися мої підозри. Їх не виходить напресувати, ну, принаймні, от в такий спосіб, а іншого щось не дуже мені, на думку, інший спосіб спадає. Ну, тобто ці стають нормально, так, абсолютно адекватно. Ти наставив голівку, клац, все, вони сіли на місце. Оцих починаєш стукати, їх починає розмазувати. Ну і палець вивалюється туди, завалюється, уходить, так, бо він з того боку вільний. Його нічого не тримає. Взагалі ніякої гуми, нічого нема, тут суто метал по металу. От таким чином, як я і підозрював, от це зовсім розігнути, це от почало розгинатися, не знаходять ось такі кільця сюди. Я спробую зараз ці вирівняти, в лещата вставити і спробувати гнути викруткою. Ну, який буде результат, покажу. Але поки що, ну от, поки що не працюють. Це працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.